Добрий день, любі мої діточки! Рада вас вітати! Сьогодні ми знову зустрілися з вами, і я хочу з вами поговорити про кімнатні рослини. Діти, подивіться, саме у нашому куточку сьогодні ми з вами будемо вивчати, як доглядати за кімнатними рослинами. Тож слухайте уважно мене і будьте активними на нашому занятті. Дітки, давайте з вами розберемося і вивчимо, як же правильно доглядати за нашими рослинами. Діти, для цього нам потрібний спеціальний інвентар для рослин. У нас є грабельки, лопатка і така лопатка, щоб рихлити землю. Діти, у кімнаті потрібно бути освітлено на відкритому сонці. В підвіконні можна тримати лише ті рослини, які не бояться спеки та сухого повітря. Більшість рослин у спекотні години краще затіняти жалюзями або шторками. Дітки, поливати рослину варто тоді, коли ґрунт на поверхні висохне настільки, що ви відчуєте тверду та суху землю. От тоді треба поливати нашу рослину. Кімнатні рослини наповнюють будь-яку кімнату енергією. Життя створюють настрій і благородно впливають на здоров'я. До того ж, всі ми знаємо, що тільки поряд з хорошими людьми зелені рослини рясно розростаються. Відомо також, що квіти реагують на добре ставлення до них і від цього розпускаються пишними листочками. Проте однієї тільки турботою ситий не будеш. Обов'язково треба, щоб була хороша атмосфера вдома, щоб росли наші кімнатні квіти і радували наші очі. Діти, ви сьогодні молодці. Ми сьогодні з вами гарно попрацювали. Ми дізналися, як доглядати за кімнатними рослинами і що треба для цього робити. Я вам дякую за увагу. До побачення, мої хороші!